Привіт, хлопчики та дівчатка! Знайомтесь, це моя подруга Катя. Вітаю, малючки! Глорі, мені сказали, що в тебе можна почути казки, котрі ніхто більше не чув. Можна, а одна тобі особливо сподобається. Слухаймо уважно. Казка «Дерево бажань». Казка «Дерево бажань». В одному з найгустіших лісів, де лісові хащі настільки густі і непрохідні, що сонячним променям ледь вдається пробитися крізь дерева, жили в нірці під величезним дубом маленька мишка, єнот і заєць. Вони були найкращими друзями, частенько ходили одне до одного в гості, смакували горішками та мріяли, фантазували і вигадували історії. Наприклад, маленька мишка була дуже полохливою. Будь-який звук, навіть шелест листя, змушував її завмирати від страху. Тому мишка мріяла, що коли-небудь вона перестане боятися і буде сміливо гуляти лісовою галявиною. Єнот був таким охайним парубком, що найменша плямочка у нього на шерсті або порошинка на підлозі змушувала його метушитися. Він відразу починав прибирати в своїй оселі. Йому так хотілося знайти радість і щастя в житті. Він мріяв про те, що коли-небудь перестане звертати увагу на всілякі дрібниці. А зайчик був хлопчиком невдачею. Всі справи, до котрих набрався б заєць, закінчувалися не так, як він хотів. Вирішив якось заєць потрапити в гості до свого братика, котрий жив по іншу сторону річечки. Виліз на велику деревинку, котра була іншим мешканцем лісу мостиком між бережками, так ледве втримався на ній. Деревинка звалилася в річечку, ледь виплив бідолаха. Згодом якось вирішив заєць підлатати дах в будиночку. Так відразу вдарив молотком по своїй лапі і більше не повертався до цієї справи. Після усіх пригод заєць вирішив, що йому не щастить у житті, і закинув усі свої починання, щоб більше не спокушати свою зайчу долю. Він мріяв, що коли-небудь вдача посміхнеться йому, та зайчик стане щасливим, і тоді почне всі залишені справи знову. Всі лісові звірі мали свою мрію. Кожен у лісі знав про чарівне дерево, що розквітало кожного року. На ньому раз на рік дозрівав дивний та незнайомий фрукт – інжир. Звірі знали, якщо з'їсти цей фрукт, то будь-яке бажання неодмінно здійсниться. Проте дістатися до цього дерева міг не кожен. По-перше, кожного разу перед тим, як фрукт дозрівав, тварини збиралися на великій лісовій галявині і радилися, хто ж цього разу стане обраним. Тому що з'їсти фрукт міг тільки один з них. А по-друге, щоб дістатися до дерева, потрібно було пройти багато випробувань. Не кожному це вдавалося, тому багато звірів навіть і не думали про таку пригоду. На околиці лісу був великий водоспад, і струмки прозорої води стікали з високої гори в невеличке озеро на узліссі. Так ось, коли сонце починало хилитися до заходу, вода у водоспаді перед галявиною, де збирався лісовий народ, переставала текти донизу, а скеля під нею розсовувалася на два боки. Згодом з величезних кам'яних воріт виходили на узлісся двоє вартових. Вони підходили до одного зі звірів і запрошували його у мандрівку до дерева. Що відбувалося потім, ніхто із звірів не знав. Багато хто не повертався назад, а ті звірятка, кому вдавалося дістатися до дерева, поверталися в ліс зі своїми здійсненими бажаннями. Отже, і цього разу зібралися всі звірі на узліссі перед водоспадом. Наші друзі – мишка, єнот та заєць – теж вирішили скористатися можливістю здійснити свої бажання. Коли сонце почало сідати за гору, а вода в водоспаді завмерла, пролунав гул, і величезна скеля, з якої текла вода, розтопилася. Всі звірі завмерли, настала тиша. З воріт вийшли двоє вартових і попрямували до натовпу.
котрий зібрався на галявині. Один з тих вартових опустив руку донизу і схопив нашу маленьку сіроманку. Мишка настільки злякалася, що міцно-міцно схопилася за хвіст єнота, а той, у свою чергу, притиснувся до зайця. Так і вийшло, що кам'яний вартовий замість однієї тваринки поніс трьох – мишку, єнота та зайця. Звірі почали обурюватись і намагалися звернути увагу вартового на те, що він узяв з собою не одного, а одразу трьох звірят. Проте було вже пізно. Ворота стали зачинятися, і незабаром водоспад знову накрив своїм гучним прохолодним потоком хід у скелю. Так наші друзі опинилися в іншому світі. «Що ж тепер робити?» – жалібно пропищала мишка. «Адже до дерева може дістатися лише один із нас». «Не хвилюйся», – відповів єнот. «Головне, що ми разом і зможемо допомогти одне одному». «Безумовно», – втрутився заєць. «Давайте вирішимо в дорозі, кому з нас важливіше, щоб збулося його бажання». І почимчикували до чарівного дерева. Дорога видалася важкою, бо підійматися вгору по скелі складно. А що чекало на наших друзів попереду, за густим туманом, можна було тільки здогадуватися. Проте мишка, єнот і заєць вирішили рухатися вперед. Ішли друзі довго, і втомлений заєць першим вирішив зупинитись. «Все, не хочу більше, втомився, залишуся краще невдахою», на що єнот йому сказав: «Вухастику, за вдачу потрібно боротися. Не так багато часу залишилося до здійснення мрії. Давай допоможу тобі». Заєць сперся на плечі єнотові, і вони повільно пошкандибали далі. Мишка теж хотіла зупинитися від страху перед невідомим. Їй вижалися химерні чудовиська, котрі чекають їх на шляху до дерева. І здавалося, що ось-ось із туману хтось вистрибне і поїсть її друзів та саму мишку. Проте через деякий час, заспокоївшись, вона продовжувала свій шлях. Так ішли наші друзі увесь день. Допомагали одне одному. Підіймалися все вище і вище по дорозі до дерева. Згодом туман розсіявся, і попереду почало віднітися кам'яниста дорога з колючим чагарником. Шлях став ще складнішим. Кущі терну кололи і дряпали. Бідний єнот ледь-ледь тягнув на собі зайця. Раптом щось в кущах заворушилося. Друзі заціпеніли від жаху. З кущів виповзла велика змія і попрямувала до них. «Все, це кінець! Вона нас швидко проковтне!» – закричав заєць і опустив вуха від страху. Єнот теж завмер. І раптом сіроманка запищала: «Я її відволічу, а ви тим часом проскочите через чагарник і хутко побіжите далі». «Подругу, тобі вдасться», – відказав єнот. Мишка стрибнула в кущ терену і почала кликати змію. Та почула шурхіт у кущах і поповзла за нею. Тим часом єнот і заєць побігли далі. Нарешті наші друзі дісталися до вершини гори. Перед ними стелилася зелена галявина, уся устелена квітами. Над квітами майоріли різнокольорові метелики та комахи, а посередині галявини росло чарівне дерево. Ніколи єнот та зайчик не бачили такої чудернацької рослини. Переплетений стовбур, пишна крона, на котрій ріс всього один фрукт інжир. Несподівано позаду пролунав тонкий голосок. «Ти впоралась, мишка!» – зраділи заєць та єнот. Друзі знову були всі разом, та так зраділи цьому, що забули, навіщо так довго підіймалися нагору. «Так що ж», – сказав єнот, – «кого ми оберемо, щоб виконати його бажання?» «Моє бажання вже збулося», – відповіла мишка. «Я тепер нічого не боюся. Я зрозуміла, не обов'язково бути великою і сильною, щоб перемогти свій страх. Досить бути розумною і пруткою. Так що, друзі, ви можете вирішити між собою, кому дістанеться чарівний фрукт». «Знаєте, моє бажання теж збулося», – відповів єнот. «Я зрозумів, що щасливий, і всі ті дрібниці, котрі мені псували настрій, не варті жодної уваги.
Я щасливий, що у мене є ви. Друзі, з вами я можу рушити хоч на край світу. Я більше ніколи не буду хмуритися і злитися на дрібниці. Так, і моє бажання збулося, і відповів радісно заєць. Я щойно зрозумів, наскільки щасливий, адже мені вдалося дістатись до цього чарівного дерева. А це означає, що я зможу почати будь-яку справу і неодмінно впораюся з нею. Так наші друзі і повернулися в ліс до своїх нірок. Усім лісовим мешканцям, котрі запитували, чиє все-таки бажання збулося, відповідали, що здійснилося бажання усіх трьох. Так ніхто із звірят не дізнався, що чарівне дерево тут ні до чого. А можливо, воно й зовсім не було чарівним. Дякую за цю чудову казку. Дякуємо авторці цієї казки Анжеліці Бойко. А тепер можна й поспати. На добреніч, малята. Казкових снів.